В Одесі активно продовжують ремонтувати та замінювати пожежні гідранти спільними силами рятувальників, інфоксводоканалу та профільного департаменту міської ради. Роботи відбуваються відповідно до затвердженого графіку. На 2017 год был составлен и утвержден график, в который вошли 169 неисправных пожарных гидратов из 2252, которые числятся на балансе филиала «Инфоксводоканал». На сегодняшний день по состоянию на 16 число выполнено согласно графика 84 пожарных гидранта, уже отремонтированы и заменены. Окрім того, працівники підприємства ремонтують і замінюють гідранти поза графіком, згідно з відповідними приписами служби з надзвичайних ситуацій. Найбільшу увагу приділяють устаткуванню поряд з об'єктами підвищеної пожежної небезпеки та навчальними закладами.